Щорічно у третю суботу травня Україна відзначає свято миру та єдності всього Європейського Союзу. Свято дістало назву «Дні Європи». До карантину українська столиця завжди урочисто відзначала ці дні. Киян та гостей міста біля стін Софії зустрічав військовий оркестр. Голова держави біля офісу президента підіймав український стяг. Очільник столиці вітав киян і розпочиналося свято. Форми святкування цього дійства. Це і 3D-шоу у мене на Поштовій площі було, і були концертні програми, і в мистецькому арсеналі відзначали. І от другий рік поспіль ми спільно з громадською організацією «Чотири королеви» підтримуємо таку громадську ініціативу «Анна де Київ Фест», от яка популяризує доньок Ярослава Мудрого, який важко переоцінити його вклад взагалі в європейську інтеграцію нашої країни і в розвиток взагалі всієї Європи. Святкування українцями Днів Європи є важливим кроком у зміцненні самоідентифікації нашої нації, як європейської держави. І головне, що ми причетні до українських традицій та цінностей. У Києві на Хрещатику завжди облаштовувалось європейське містечко. Святкування було дуже важливим, адже День Європи – це символ миру. Символ мирної співпраці, яка ґрунтується на засадах верховенства права, демократії і свободи, це дуже важливо, першочерговості інтересів країн-учасниць, а також свободи кожної людини. Безвізовий режим між Україною та Європейським Союзом почав діяти з 11 червня 2017 року. Ця подія стала знаковою, що наша держава поступово стає повноправним членом ЄС. Крім того, через російську агресію і окупацію Криму Україні важливо стати членом НАТО. До підписання всі вважали, що ось Європа так вважала, в Україні влада переживала, що ось зараз в нас як поїдуть всі українці, там залишаться нелегально, будуть працювати як челноки в Польщі і тому подібне. А сталося зовсім не так, як передбачали. Сталося те, що українці – нормальні, цивілізовані люди, яким цікавиться ця культура. Вони не мали раніше цієї можливості просто поїхати, відкрити для себе той самий Париж, Рим, Венецію. Я подорожую за кордон, я працюю за кордоном, виїжджаю в гості, подорожую різними странами. Мені цікаво, що там відбувається, що там, який стан взагалі, як люди спілкуються, як вони відносяться до нас. В цьому році столична влада також підготувала багато цікавих ініціатив та заходів. Хоча, звичайно, більшість з них будуть або обмежені, або проходити онлайн. Ми входимо в телевізійний формат. З 15 по 17 травня ви можете споглядати цей проєкт на телеканалі «Київ». 3 дні присвячено буде ефірам до Дня Європи. У нас долучилося вже 16 посольств, міста-побратими, міста-гості нашого дійства. Будуть привітання від всіх послів, які долучилися, європейських країн. Будуть транслюватися різні культурно-мистецькі заходи, будуть транслюватися вистави. Тож День Європи – це не тільки хороша нагода добре розважитись, а й можливість більше дізнатися про унікальні культури Європейського Союзу, членом якого ми являємось. Тож зі святом нас, українці, і доброго всім здоров'я!